Гаджети гаджетами, а книга завжди у тренді. У Бродівській районній бібліотеці для дітей уже традиційно відбуваються осінні зустрічі з творчими особистостями. Хто цього разу завітав до нашої книгозбірні, дивіться далі. Творчий тандем неповторної миті поетичного слова завітав до бібліотеки для дітей. Літературний десант представляли львівські поети Людмила Пуляєва та Богдан Бовшик. Цих двох творчо обдарованих людей об'єднав поетичний батл, що вилився у книзі ліричних творів, з презентацією якої вони приїхали на Бродівщину. Гості розповіли, як виникла ідея створити такий літературний шедевр. І, як кажуть, все геніальне просте. А розпочалось із переписки поетів у соцмережі Facebook. Богдан Бовшик написав вірш Людмилі Пуляєвій, а вона йому у відповідь – свій. Так і розпочався поетичний батл, який тривав півроку. Випала нагода приїхати з проєктом нашого департаменту обласного культури, релігії та національності та релігії, який називається «Літературний десант». Власне, мета цього проєкту – привозити авторів в віддалені, скажімо так, місцини Львівської області. Ну і перший виїзд, і, власне, поза межами Львова ми маємо щастя, власне, саме у вас презентувати нашу нову збірочку, яка вийшла буквально перед форумом видавців, і в рамках форуму видавців була презентована в нашій бібліотеці Львівській обласній для юнацтва. Назва книги «А ти приходиш тільки в сни» – це рядок із поезії Богдана Бовшика. Поет-пісняр розповів про свою творчість та біографічні дані словами зі своєї поезії. Ось рядок, який характеризує цього поета. «Життя прекрасне і дивен світ, лише зумій ним керувати». Поезія Богдана Бовшика полонила своєю відкритістю та мелодійністю. А поетичні рядки – що у кожнім слові мої почуття, що у кожнім рядочку все моє життя. Яскраво розкривають особистість Людмилу Пуляєву. Її перу належить ряд збірок, одна з яких ми ще зустрінемось у часі. До речі, є у фонді нашої книгозбірні. Назва збірки виявилась пророча, оскільки знову зустрілись з поетесою у стінах дитячої бібліотеки. Гості поетично описали свої рідні міста – Жовкову та Львів. Я народився у славетній Україні, в чудовій Жовківській землі, у найпрекраснішій країні, там, де росточа замаїло здалелі. Земля моя з духмяного жасмину і з волошкових сонця полісток, з цілющого жагучого полину, вогняних маків і небесних волошок. Тут вітер, гне життя колосся, і хили трави запашні, верба розчісує своє волосся, і чути співи рідні голосні. Я в цій красі народжена дитина, із галицького роду сивини веде мене життя стежина по неосяжних хвилях давнини. Величне місто, в ньому храм, присутність Бога на землі і стиль, карбований віками, і люди щирі і незлі. Величне місто, місто Лева, безсмертне пам'яттю століть, я в нім згадарка королева, і біль його мені болить. Книга розпочинається з поезії Богдана Бовшика, яка плавно переходить у поетичний батл. Далі пародія львівського поета Івана Гентоша на вказаний батл. Вірші авторів створюють ліричний перегук, плавно продовжуючи відчуття один одного, творячи атмосферу лірики кохання двоголоссям. Прокрався я до тебе в душу, і ненависно пишу вірші, закони праведні порушу, і станеш ти на миті рідніша. Лечу на крилах із піснями, в небесну знявшись височінь, і розганяю біль вітрами із недокоханих видінь. Перегорну буденність часу, думками жити буду в тобі, на зоріні крилі Пегасу, коханням будь моїм житті. Прокрався я до тебе душу, Богдан Бовшик. Гаразд, прокрався, оселився. Даруєш мрію і вірші. Живи тихенько, озирнися. Тобі тут затишно, скажи. Прокрався в душу, може, і в серце. Тобі простору в цій оселі. Для нас лунає з неба скерцо, і небо нам вже замість стелі. Прокрався, добре, залишайся. Та тільки серце не вкради. На двох таке крихке це щастя, а як набридне тут, іди. Повір, істерики не буде. Я знов залишуся сама, та не вкай вже потім люда. І не пиши листи дарма. А як затримаєшся раптом на день чи рік, чи може два, тоді це все не буде жартом. Любов залишиться жива.
Любов залишиться жива, любила Гуляєва. Любов залишиться живою, кохання носити в душі. На крилах полечу з тобою, де тільки небо журавлі, де ми розлучимось журбою, де мрії розкішний зорепад, і квіти пахнуть лиш тобою, там наш цвістиме райський сад. Твої думки моїми стануть, серця заб'ються в унісон, і сум очей моїх розтане, візьму тебе у свій полон. Щоночі красиму твій спокій, жару цілунків розпалю, забуду час свій одинокий, безтямно, ніжно залюблю. Забуду час свій одинокий, безтямно, ніжно залюблю. Ой, залюби мене, благаю, і вже прошу, не відпускай зі свого лагідного раю, де лиш для нас боя розмаю. Вкради щоночі сон і спокій, ти й так давно вже їх украв. Я теж без тебе одинока, мене ніхто так не кохав. Пообіцяй безмежність казки і неймовірні відчуття. Візьми мене в полон, будь ласка, здаюсь, без болю і каяття. В полоні рук твоїх ласкавих звільнюсь від болю і образ. Твоєю бранкою я стану, і хай лиш смерть розлучить нас.